На Київщині таксист рік працював у стані наркотичного сп'яніння. Щоб кермувати по 20 годин на добу і бути в тонусі, водій вживав коноплі. Дурман таксист вирощував у себе на городі, у теплиці. Про врожай ретельно дбав, поливав і удобрював. У його будинку міліція вилучила близько 2 кілограмів сухої трави. Проти таксиста-наркомана, який ризикував життям пасажирів, відкрили кримінальну справу.